На Васильівській ділянці на відрізку від 7 по 55 кілометр працює турецька фірма «Онур». Зараз асфальтоукладники стелять перший вирівнюючий шар дорожнього полотна. Щодня – 1,5 кілометри однієї смуги. Перший слой асфальт, і, значить, вравнюючий. Перший вирівнюючий шар – 10 сантиметрів. Ми поклали 10 кілометрів однієї смуги. Щодня закатуємо 2000 тонн асфальту. До кінця наступного тижня поставимо завод із виготовлення асфальту. І далі будемо працювати з ним. Кладемо два шари. На нижній вирівнюючий зверху ще 5 сантиметрів асфальту. Загальна товщина покриття 15 сантиметрів. І одночасно починаємо робити бордюр, укладку щебеня з обох боків асфальтного покриття та розширення дороги, тобто земельні роботи. Розширяти почнемо вже наступного тижня. Загалом дорога від Васильівки до Бердянська поділена на 4 ділянки. На ділянці в 48 кілометрів ремонтні роботи розпочались 29 лютого. На меншій, що у Токмацькому районі, 2 березня. Третю та четверту ділянки реконструюватимуть пізніше. Зараз по двом остальним участкам ми проводимо. Зараз по двох інших ділянках ми проводимо торги. По завершенню кладемо контракти з тими підрядними організаціями, котрі їх виграють. Плануємо завершити всі роботи у поточному році. Це курортний напрямок, і вже з початком курортного сезону ми хочемо надати людям можливість їхати гарною європейською дорогою. Автомобільна дорога Васильівка-Бердянськ – основна транспортна магістраль Токмацького, Чернігівського, Приморського та Бердянського районів Запорізької області. Вона є частково евакуаційною артерією на випадок аварії на Запорізькій АЕС і туристичним автомобільним маршрутом до курортів Приазов'я. Також цією дорогою здійснюється перевезення вантажів до Бердянського морського торгового порту. Проєктна вартість її реконструкції становить 2,4 мільярди гривень. Цьогоріч планується відновлення дорожнього покриття ще на кількох державних магістралях області, повідомив журналістам Суспільного Андрій Івко. Траса Харків-Сімферополь проходить через Запорізьку область. Торги по запорізькому відрізку вже на завершальній стадії. Невдовзі підпишемо угоди, розпочнемо роботи на північній ділянці у напрямку Дніпропетровської області. На відрізку від Запоріжжя до Мелітополя також плануємо відновлювати дорогу. Тендерні процедури розпочали в лютому. Магістраль так само плануємо розбити на 4 ділянки і починати реконструкцію. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.